Вітаю глядачів телеканалу ЮА «Суми» 17.00 і в ефірі новини. Не розірвали договір. Члени виконкому не підтримали пропозицію начальника відділу транспорту Сергія Яковенка, яка стосується припинення обслуговування маршруту номер 6. Йдеться про перевізника Тетяну Масюк, що працює на маршруті номер 6 і містечко Ковпака. Серед названих недоліків – порушення графіків руху та недостатня кількість машин на маршруті. Пропонується розірвати договір з вказаним перевізником і призначити вже тимчасового перевізника. Акти складені відділом транспорту протягом 10 днів. В них зазначено, що на маршруті замість 9 транспортних засобів працювало то або один, або три автобуси. Тому прошу на розгляд виконавчого комітету дане рішення. В робочі дні працюють 5-6 машин. Так зараз у всіх на маршрутах. Проблема з водіями. Зараз закрили міст, закрили завод «Фрунт», за водії йдуть на кращі маршрути. В центрі зайнятості зараз двоє навчаються за договором, мають прийти в кінці вересня. Троє з-за кордону приїхали. Машини в мене всі є. За проголосувало 3 члени виконкому. Нагадаю, на сайті Сумської міськради проєкт рішення з'явився в липні цього року. До того, навесні цього року перевірили 250 машин. До травня перевізники мали усунути порушення. Це був такий показовий виступ, причому виступ для пасажирів. Ніхто розривати договір не збирався. Це підтвердження цьому є те, що відділ транспорту не зв'язався із перевізником наступним за умовами конкурсу, який мав би надавати ці послуги. Підтвердженням цьому є лише 3 голоси за розірвання. Всі ми чудово розуміємо, що в виконкомі є кількість голосів для вирішення будь-якого питання. Це було просто така собі показовий виступ. Справа в тому, чи були підстави для розірвання? Однозначно були. Такі самі підстави є і у інших перевізників. Наприклад, Суми Пастранс, наприклад, ФОП Запорожець, але чомусь обрали в якості мальчика для биття єдину дівчинку в цій всій компанії. В адміністративному суді Сум сьогодні продовжили розглядати справу за позовом адвоката Олександра Соколова. Він вимагає переглянути розрахунку тарифу на проїзд по 8 маршрутах, що обслуговує приватний підприємець «Согор». Учора відбулось перше засідання по суті. Розгляд справи відклали, аби один із відповідачів надав розрахунки та документи, що обґрунтовують підвищення ціни на проїзд. Нагадаю, 29 січня цього року на позачерговій сесії міськвиконкому прийняли новий тариф для маршруток – 5,3 і 2 гривні. Для основної групи населення – пенсіонерів та школярів відповідно. Просять взяти на зберігання. Сумська міська рада надіслала листа до Сумахімпрому з проханням прийняти на зберігання прострочені пестициди, котрі майже 5 років лежать під відкритим небом у передмісті Сум. Детальніше у сюжеті. Це передмістя Сум, район житлового масиву Тепличний. Саме на цьому місці колись був склад з отрутохімікатами, який належав КСП «Тепличний». У 2013 році, за словами місцевих мешканців, склад розібрали невідомі особи. На теперішній час під будівельним сміттям тут знаходиться близько 22 тонн отрутохімікатів. Ця земельна ділянка знаходиться за межами міста, тому більше ніж 2 роки обласна та міська влада з'ясовували, кому вирішувати питання зберігання цих пестицидів. Ми виділили 600 тисяч, але сподіваюся, тендер буде менше на перезатаренні. Питання зараз не в перезатаренні, а в зберіганні пестицидів подальшому. Нами надіслано листа з проханням надати можливість збереження цих пестицидів у спеціальній тарі до їх вивезення за територію Сумської області. Ну, в принципі, все. Зараз чекаємо відповіді і обрахунку від Сумихімпрома, але з керівництвом спілкувалися. Ну, передня згода є. Ми зараз працюємо зі спеціалістами підприємства, маємо ли ми можливість і право оказання такої допомоги нашим місцевим органам влади. Я думаю, ми в ближайшее время вирішимо питання, тоді буде об этом известно. Кандидат біологічних наук Сергій Шевченко оцінив шкоду від неприбраних пестицидів для навколишнього середовища. Ми навіть зараз не знаємо хімічний склад їх, тобто саме які пестициди там намагалися захоронити. Це раз.
По-друге, якщо вони в рощинах, тобто підрощина, вони мігрують ґрунти і можуть з ґрунтовими водами на досить широкі відстані, тобто забруднюючи водойми, як водойми закриті, так і текучі водойми. 22 тонни – це не 22 кілограми, звичайно. В якому вона стані зараз, ми не можемо визначити, навіть не можемо визначити, який хімічний склад їх, але що вони отруйні, що це отрута, це однозначно. Це, будемо сказати, межує з екологічною катастрофою, особливо до мешканців, які на прилеглих територіях. Олександр Комендант, Тетяна Юхта, Андрій Геращенко, Віктор Лапченка. На часі новини. Нагадаю, 20 листопада минулого року Сумська місцева прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею «Забруднення або псування земель». Санкція статті передбачає штраф до 3400 гривень або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років. Минулого тижня проведено відбір проб з земельної ділянки з розташованими на ній пестицидами. Даний відбір проб було проведено інспекторами Державної екологічної інспекції в місті Суми. Даний відбір проб було здійснено з метою встановлення або спростування інформації щодо наявності або відсутності в даних пробах ґрунту отруйних речовин. З цією метою буде призначене додаткове дослідження. За результатами обох досліджень, коли вони будуть проведені, нами буде прийняте законно-процесуальне рішення в найкоротший строк. Сумчанин зібрав у своїй колекції 10 тисяч пивних пробок. Присвятив такому захопленню 20 років. Свої найрідкісніші екземпляри показав і нашій знімальній групі. Найстаріші – це пробки десь 70-80-х років. Чехословацькі, болгарські, вони якби, дійсно є найстарішими, найціннішими в моїй колекції. Вони є не дуже красивими візуально, оскільки тоді ще на них не наносили якийсь малюнок, а вони так звані жаргон колекціонний – давльонки. Колекціонер всі пробки своєї колекції сканує та класифікує за країнами, містами та пивзаводами, після чого розміщає їх на власному сайті. Колекції більше, ніж моя, в Україні, наскільки я знаю, 5. Але вони, тобто це люди, які збирають не лише пивні пробки, а пробки всі кронен-пробки, всі пробки такого плану, тобто і пивні, і від безалкогольних напоїв, там, від слабоалкоголки і так далі. Тому якби їхні колекції більші, як правило, в таких колекціях кількість непивних складає десь близько від третини до половини. Ну, якщо так прикинути, то такі, десь саме по пивним моя, я думаю, десь в трійку найбільших в Україні входить. Зараз в колекції Олексія є пробки з 116 країн. Зараз у мене на стелажах, як правило, окремі країни або регіони розташовані. Тобто більшість колекції йде в папках-файлах. Припустимо, на цьому стелажі Балкани. В цій колекції кожна пробка унікальна, повторів немає. Все, що дублюється та може зацікавити інших колекціонерів, Олексій залишає в обмінному фонді. Моя колекція становить близько майже 20 тисяч штук, там з урахуванням усіх різновидів. Я почав збирати їх 6 років тому. І за цей період якраз дійшов до цієї цифри приблизно. Як правило, дійсно, поповнення колекції відбувається за рахунок обміну між іншими колегами, в тому числі з інших країн. Марина Селегінь, Сергій Лазаренко. На часі новини. У матчі 8-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги футбольний клуб «Суми» перервав серію з 4 матчів без перемог. При цьому 3 останні поєдинки містяни програли із загальним рахунком 0-13. Після гостьової перемоги над «Оболонь-Броваром» з рахунком 2-0 автора другого гола у ворота пивоварів Вадима Яворського інтернет-портал «Футбум» включив до символічної збірної туру, віддавши номінацію «Центральний півзахисник». Крім того, до своєї збірної туру Яворського викликав і інтернет-портал «Спорт-Арена», який назвав Вадима кращим атакувальним півзахисником. Для меня это ничего не значит, конечно, приятно, но я выхожу на поле, делаю свою работу, занимаюсь своим любимым делом.
Крім того, гол містянина Антона Савіна у ворота «Оболонь-Бровара», після якого сумчани і повели в рахунку, портал «Спорт-Арена» назвав голом туру. На цьому з вами прощаюся до 19 години. До зустрічі в ефірі.